Багато нулів в Україні раділо, що нулем закінчилася ця норманська зустріч. Ну Но він же ж не зрадив значить, це є великий успіх. От уявіть собі рівень деградації власної країни, коли не зраду ви сприймаєте як величезне досягнення. Я чомусь завжди думав, що політика оцінюють по тому, що він зробив, що він досягнув, а не по тому, що він не зробив. Мені здається, що якраз ця незрада, тобто те, що нулем закінчився Норман, це є велика заслуга, ви будете здивовані, велика заслуга нічної варти. Отої нічної варти, тих ненормальних людей, тих всепропальщиків, тих вічних активістів, вічних майданерів, як вони кажуть, майданутих людей яким от не спиться, і вони сидять по ночах, десь там, на банковій, під офісом президента. Ви знаєте, якраз нулем, тобто не зрадою. Норманд закінчився саме тому, що в Парижі, не президент Зеленський, сидів за столом, а в Парижі сиділа оця нічна варта. Це я метафорично кажу. Вона була там. І вона не давала можливості українському президенту робити щось таке, що буде трактоване власне як зрада. Тому я за все про пальщиків. Треба дивитися не те, що на західному фронті, тому що ми західний фронт відіб'ємо з допомогою навіть наших європейських партнерів, що буде робити наш президент, який є президентом нулів, не креативної частини суспільства. А більш такої, ну, менш пасіонарної, я так скажу, нікого не буду ображати. Що він буде робити всередині країни? А ось не пройшов і тиждень, як всі оці зелені пуголовки побігли виконувати все, що було десь там домовлено. Ми маємо обов'язок формулу Штанмайера запускати, імплементувати все наше законодавство. Хтось може сказати, що це означає? Ну ж не зрада, правда? Ми маємо вже сьогодні проголосований, продовжений особливий статус для Ордло. А особливий статус для Орло це є пряма вимога Путіна, і на цьому наголошує він свою увагу. Зразу, до тижня часу, всі швиденько проголосували все добре. Ми на виході, якщо без емоцій, маємо Газпром в Україні. Ну, маємо. Ну, про це ж зрозуміло. Що ми не будемо мати, що успіхом не буде мати виборів на цих територіях. Про це ми кричали, і про це нічна варта також наголошувала. Ну, з іншого боку, також і не буде повернення контролю за територіями. От весь сухий підсумок. Тобто, фактично, нуль.